Зібрався повний зал глядачів. За кулісами – десятки вокалістів. Серед них – 14-річна Марія. Вона співає майже 10 років, а до цього дня сумлінно готувалась тиждень. Я дуже хвилююсь. Я буду виконувати пісню «Go A Соловей», яка була на Євробаченні у 2020 році. Підтримати Марію прийшла її мама. Каже, коли бачить доньку на сцені, на очах виступають сльози. Я починаю одразу плакати, тому що це хвилювання, але хвилювання таке дуже приємне. Це коли ми пишаємося нашими дітьми, це саме головне для нас, батьків. Утім, деякі викладачі підтримують та хвилюються за своїх вихованців навіть більше, ніж батьки. Ну, вони мої дівчатка, ну, а як, звісно, це як хтось там в залі крикнув, це ваш папа, йому окремі оплески. Але, ну так, для мене дівчата, як мої другі рідні дочки. На сцені не лише діти та підлітки. Показати себе прийшла сім'я Очкась. Їх п'ятеро – від найменших до найстарших. Виступатимуть гуртом. Готувались дуже складно, дуже важка пісня, але вона нас всіх об'єднала. Ми після роботи, після школи тренувалися, репетирували. 35 талантів беруть участь у вокальному фестивалі «Голос єдності-2024». Його присвятили Дню Соборності України. Задля популяризації та підтримання української нації та української пісні потрібно було обрати пісню, саме яка відкриє націю, гідність та свободу нашої держави. Більшість учасників – діти, однак ніяких поблажок для них не буде. Виступи оцінюватимуть по-дорослому, каже голова журі. Критерії у вокалі – це дійсно чисте інтонування, це харизма, це енергія. Спів, я думаю, вважаю, що він важливий не тільки для дітей, і для дітей, і для дорослих. Це розвиток нашої нації, нашої культури. У конкурсі 6 вікових категорій – від 5 до майже 80 років. Перше місце у наймолодшій групі зайняла Марія. Готувалась до виступу дуже довго та сумлінно, каже мама дівчинки. Ми довго готувалися, ми ходимо до студії вокалу, і також я з ними теж займаюсь. Тому, я думаю, наша победа заслужена. Нагородили медаллю за перше місце у більш старшій категорії і 10-річну Наталку. Дівчинка каже, під час виступу хвилювалась, що займу, може, третє місце. А яка була ціль саме зайняти тільки перше місце? Ну, може, друге, але точно не третє. Ага, а чому для тебе це так важливо? Хочу бути найкращою. Втім, коли конкурс був у розпалі, розпочалась повітряна тривога. Вокалісти та глядачі спустились в укриття та продовжили виступи вже там. Такий конкурс влаштували у Дніпрі вперше. Відтепер планують проводити щороку до Дня Соборності. Ксенія Семененко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».